Замість відпустки лікарняне ліжко. На Прикарпатті невідомі побили військового, який приїхав додому на кілька тижнів. На чоловіка зловмисники напали, коли той повертався з другом з риболовлі. Товариш зміг втекти, а боєць – ні. У якому стані нині постраждали і чи знайшли нападників, дізнавалася Жанна Дучак. Як ви себе почуваєте? Щось вас турбує? Так. Після важкого побиття Микола опинився в лікарні. Нині йому важко дається кожне слово. У нього порушені функції мовлення. Не можете сказати? Так. Добре, скажіть, так чи ні? Він може по декілька разів повторювати одні й ті склади. Важко вимовляти довгі слова, тільки короткі. Це є сенсорна та моторна афазія. У Миколи черепно-мозгова травма. Отримав її не на фронті, а коли був удома у відпустці. Вдавлений перелом у лівій лобно-тім'яній ділянці з переходом на кістки основи черепа. Ті уламки, які в нього влізли в мозок, в порожнину черепа, їх позабирали, зупинили кровотечу і на місце дефекту, оскільки їх відновити було неможливо, поставлена титанова пластина. Миколі 34, він родом із містечка Ходорів на Львівщині. З перших днів війни на фронті. У вересні приїхав додому на кілька днів у відпустку. І на запрошення друга поїхав до сусідньої Івано-Франківської області порибалити. Ловили рибу не на вудочку, зізнаються чоловіки, а на браконьєрську сітку. Товариш Миколи Віктор просить його обличчя не показувати. Поїхали ми з Миколою в Княгиничі на ріку. Там мала бути крошня. Крошня – то сітка така 2х2. І так як ми її не знайшли, ми вернулися до будинку знайти якийсь патик, щоб по ріці походити, пошукати. Та біля будинку на них напали невідомі, розповідає Віктор. Він зумів втекти і сподівався, що це вдалося і Миколі. Ми стояли якби двоє. Микола каже, не світіть в очі, ми приїхали риби налапати. І Микола, коли вже сказав полапати риби, почали бігти з дубінками. Я побачив дубінку, почали втікати. Що Микола потрапив в лікарню із проломаною головою, Віктор дізнався вранці від його молодшого брата. Мене подзвонили з Роготранс поліції, там кинули фотографії, я опізнав його. Знайшли його в Княгиничах, казали, біля зупинки. Викликали скору, забрали його скоро. Сам Микола каже, останнє, що пригадує, потужний удар ззаду по голові. Нагнали і біля будинку вдали? Так, так. Як ви опинились на зупинці? Я не знаю. Я хочу покарання. Рідні бійця кажуть, з моменту побиття минуло більше 3 тижнів, а винні і досі не затримані. Відтак вони побоюються, що справу можуть просто зам'яти. І вони казали, йде слідчі дії, вони мені потім все скажуть. В поліції пояснюють, всі обставини справи з'ясовують. І саме під час зйомок сюжету одному з підозрюваних оголосили підозру. Умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Судом розглядалось питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів без права внесення застави. Затриманому 26, він місцевий житель. Правоохоронці кажуть, із ним було ще двоє чоловіків. В нічний час доби місцеві жителі побачили осіб і запідозрили, вони здалеку побачили, запідозрили, що ці особи можуть чинити якісь протиправні дії, тому що там є жилі будинки, то є населеним пунктом, і вони пішли до них перевірити. І в ході вже того, як вони зустрілися, почався конфлікт, і один з місцевих жителів наздогнав нашого потерпілого і наніс нам тілесні ушкодження. Чому підозрюваний вчинив самосуд, а не викликав поліцію? Що робив військовий із товаришем на чужому подвір'ї серед ночі? Ці питання належить ще з'ясувати правоохоронцям. Тим часом на Миколу чекає довга реабілітація. Окрім розладу мовлення, в нього не працює права рука і частково порушені функції ноги. Після одужання чоловік планує знову повернутися на фронт. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.